Росіяни, як ми вже обговорили, підтримали цей акт нальоту на Московщину, на Москву та на Підмосков'я. А пане Ігорю, і до речі, ця підтримка і така реакція дуже обурила російських пропагандистів, тому що Соловйов обурився реакцією простих росіян на атаки дронами по Рубльовці. Мовляв, там теж живуть такі самі люди. От істерика Соловйова далі в етері і обговоримо. Чого так радуєтесь? Ах, Рубльовка, а там не русські люди живуть, не наші з вами соотечественники. Ах, Москва, а що, всі москвичі на смузі фалафельний? Чого ви так радуєтесь? Що ви із себе так орежите? Или вже у нас не єдина страна, не єдиний народ? Вам уже, ах, вот! Ви з інтонацією-то поакуратней. Ще пан Соловйов заявив, що ми все ж таки один народ, і як же так, що не знають, як це так відбувається, що тут Україна бомбить Росію. Ну, власне, не знаю щодо фалафельної, тут я не в курсі, де вона там на Рубльовці, але от така реакція. Про що вона нам говорить, пане Ігорю? Ну, вона насправді дуже показова. Вона свідчить про те, що це дуже заділо, в першу чергу, пропагандистів, бо вони живуть же на Рубльовці, це ж треба розуміти. В них будинки знаходяться там, і вони якраз роками вибудовували собі такий, знаєте, закритий світ, ну, з дуже такими, знаєте, специфічними там правилами, а всі інші жили в гетто. Тепер виявляється, що вони можуть перетворитися на гетто. Їм, звичайно, це не дуже подобається. Крім того, ну, Соловйов, звичайно, пропагандист, але от питання свого особистого виживання, я думаю, він дуже добре розуміє. І він ну, дає собі раду в тому, до чого може бути ця тема розкручена. І ну, оскільки дійсно дуже багато було таких позитивних, як, ну, позитивних реакцій на те, що відбулося, думаю, що вони ну, насправді злякалися, що це отримає якесь певне продовження. Розумієте? А продовження буде. Чому? Тому що деякі особи на Росії, які є публічними, які користуються в принципі увагою і підтримкою, ну, я, наприклад, маю на увазі того ж Пригожина. Вони вже підхопили певною мірою цю тему, і вони почали її розкручувати. Тобто це ж дуже вигідно для популістів там, і радикалів різного гатунку вчепитися саме в цю історію і подати це як ще моменти такої, знаєте, соціальної певною мірою справедливості.